Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 8 дітей. 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила медсестра Олена Атаманюк. У перинатальному центрі матері і дитини народилось 5 дітей, 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За добу лікарі швидкої в області 343 рази виїздили на виклики, госпіталізували 106 осіб. У Тернополі за добу було 156 викликів, і до медзакладів доставили 47 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Сьогодні 3 водолази з Чортківського району та 5 рятувальників шукають тіло 10-річного хлопчика, який втопився вчора в Дністрі. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Нагадаю, хлопчик втопився в річці Дністер у селі Космирин Бучацького району. Вчора до пошуку долучили черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільно-оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагали 30 жителів села Космирин та 30 працівників Нацполіції області. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до поліції позавчора близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати, виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщіпнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Частина перша статті 115 Кримінального кодексу України – це вбивство. Передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Сьогодні, 28 серпня, у Тернополі відзначатимуть 479-ту річницю від дня заснування міста. Які заходи чекають на тернополян та гостей обласного центру, розповів начальник міського управління культури Олександр Смик. Все починається, як завжди, з молитви. І о 10-й годині наша служба Божа, після того о 12-й годині в Галицькому коледжі, що біля ЖД вокзалу, саме в головному корпусі, відбувається відкриття музею. Нашої патріотичне спрямування музею слави. Це, до речі, громадський проєкт, втілення одного із громадських проєктів. Потім люди проходять і бачать о 13.00 бульвар Чорновола. О 14.00 на Сагайдачного починає новою програмою тішити Галицький камерний оркестр. О 15.00 починається відкриття і повне десь півтори години відкриття наших нових зірок. Але в цей час уже в парку Національного відродження стоять люди, які тішать тернополян медом, новими вишивками, народні майстри. А от з 15.00 починається концертна програма. І завершувати її буде наш хедлайнер оркестр «Брейвіс», який буде показувати абсолютно нову програму «Рок-легенди». Місто Тернопіль засноване в 1540 році Яном Амором Тарнавським. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.